Наша честь заявляє клопотання про долучення до матеріалів розгляду адміністративної справи скріншоти, зроблені з інтернет-сайту «Голові пост», а також DVD-R-диск, на якому записані дані скріншоти, а також відеозаписи, які зроблені на даному сайті. Це, я так зрозумів, відео з камери, з камер бару? А ви як взагалі його взяли там? Нам дають просто? На цьому диску, що на ньому записано? Записано відеозапис подій, які відбувалися в кафе «Оболонь». Ким він взяти? Записаний з інтернет-сайту. Це з інтернет-сайту? Так. Волонькос. Де я можу побачити, що немає втручання в даний диск взагалі? На даний відеозапис. На самому інтернет-сайті. Купичу долучили матеріальні справи. Копію консультативного висновку лікаря з ВОНД і також свідка бувало Віктора Васильовича. Де? Де свідок? В коридорі. Про огляд на стан сп'яніння кого? Позивача, який тоді представився як Крам Володимир Степанович. Як хто? Крам Володимир Степанович представився він тоді. Була винесена постанова, дві було постанови. Одна на Крама Володимира Степановича, яка була списана, складна нова, і по його документу, оскільки він попередньо представився неправильно, чужим прізвищем, чужим іменем. А було таке чи не було? Представилися Крам, чи не представилися? Так чи ні, будь ласка, відповідь. Так. Було. Так було. То ви визнаєте, що це повам, так? Так. Прошу проводити розгляд слухання справи без застосування відеозапису, а також звукозапису. Підстава. Підстава, оскільки я вважаю розголос даної ситуації не потрібний мені, так як і так до цього по даній події було дуже багато в засобах масової інформації, і це негативно відображається як на мою особистість в цілому. В даному випадку діє стаття 11 закону про судоустрій статус суддів, відповідно до якого засоби масового зв'язку мають повне право без дозволу суду знімати в залі судового засідання. Так що вибачте, але судом до вашому клопотання відмовлено. Я тут не готовий про сказати. В мережі інтернет є відеозапис з кафе «Оболо», де видно, як відбувалася дана подія, зафіксовано. Але воно порізане просто, воно не до кінця повне. Позиція мене зламана нога, нога, я являюсь потерпілим. Просто є люди, які кажуть, що били не ви, а били вас. А як було? Чому зав'язався конфлікт? Ми просто не знаємо цієї історії. Конфлікту ніякого не було, я не знаю, чому ми не побили.